Які особливості у рівня перший клас математики? Завдання адаптовані під психологію дітей 6-7 років. Матеріали рівня співвідносяться із сучасною шкільною програмою. Програма за стандартами Міністерства освіти та науки України, а також міжнародними стандартами. В рівні 26 тематичних розділів та 215 завдань. Завдання мають звуковий супровід, що допомагає легко орієнтуватися дітям, які ще не дуже вправно читають. Яскраві, приязні персонажі супроводжуватимуть дитину від завдання до завдання. Навчання математики потребує багато практики. І цю практику першокласник може отримати на Learning.ua.